Рейс на батьківщину. Посол Німеччини у Венесуелі припиняє свої повноваження і повертається додому. Дипломата вислали через втручання у внутрішні справи цієї країни. Що саме закидають послу в Каракасі та як реагує офіційний Берлін, розкаже Тетяна Логунова. 48 годин, аби спакувати валізи і залишити країну. Посла Німеччини у Венесуелі Даніеля Крінера оголосили персоною нон-грата. Про вислання німецького дипломата повідомив у соціальних мережах міністр закордонних справ країни. За, цитую, неодноразове втручання у внутрішні справи Венесуели. Що стоїть за цим формулюванням, розшифрувати нескладно. Вигнання дипломата експерти називають політичною помстою президента Ніколаса Мадуро за те, що Даніель Крінер публічно підтримував самопроголошеного і визнаного Заходом лідера Венесуели Хуана Гуайдо. Ніколас Мадуро, з огляду на політичну ситуацію, не лише не має необхідної демократичної легітимності, він ще й спростовує ту критичну гуманітарну ситуацію, яку переживає Венесуела. А кілька днів тому Крінер разом з іншими послами особисто зустрічав Гуайдо в аеропорту Каракаса після повернення опозиційного лідера з турне країнами Латинської Америки. На вигнання дипломата вже відреагували у МЗС Німеччини. Шеф відомства Гайко Мас заявив, рішення не розуміє, але бере до відома. А ще головний дипломат Німеччини додав, Європа і надалі підтримуватиме Хуана Гуайдо. Завтра посол прибуде до Німеччини для консультації, і ми ще раз обговоримо з ним ситуацію. Це аж ніяк не означає, що ми переглянемо нашу підтримку Гуайдо як тимчасового президента, завданням якого є організація чесних, вільних і демократичних виборів. Ця підтримка є незмінною. Сам Гуайдо сьогодні закликав Захід посилити тиск на офіційний Каракас. Перша реакція вже є. Сполучені Штати планують анулювати американські візи особам, пов'язаним з Мадуро. Віце-президент США Майк Пенс повідомив, йдеться про 77 чиновників і членів їхніх сімей. Окрім того, офіційний Вашингтон не відкидає введення санкцій проти іноземних банків, які допомагатимуть Мадуро проводити незаконні операції. Наприклад, виводити гроші за кордон. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер».